Олександра Борок – четвертокурсниця Хмельницького національного університету. Дівчина – майбутня перекладачка, а сьогодні – донорка. Вона ділиться кров'ю вже вп'яте та вперше здає тромбоцити. Коли я сюди йшла перший раз, я ще навіть не усвідомлювала, для чого це, як воно. А коли от тобі пишуть, телефонують, що от потрібна кров там на завтра, ти вже розумієш, що ти можеш врятувати не одну людину, а цілих три. Одна донація і справді може врятувати кілька людських життів. Ганна Азаронок, до прикладу, вже 6 разів ставала доноркою, тож сподівається, краплю надії подарувала не одній людині. Насправді було страшно, але коли ти розумієш, що людина помирає від раку, і потрібно, просто потрібно, то насправді після цього відчуваєш дуже велике полегшення. Нині ж таке відчуття у півтора десятка представниць прекрасної статі. До Міжнародного жіночого дня вони влаштували акцію «Я жінка і я донорка». У нас особлива мета – це донести, що потрібно жінкам не тільки подарунки на 8 березня, але ще зробити якийсь свій вклад, подарувати людям життя. Коли жінки борються за свої права, кажуть учасниці акції, вони за чиєсь життя. І коли інші чекають подарунків, вони дарують краплю надії. 8 березня жінки борються, це як символ боротьби за власне самовизнання. Нас сьогодні ми хочемо показати, що боротьба за життя є набагато важливішою. Акція до 8 березня символічна, кажуть учасниці. Насправді ж вони діляться кров'ю постійно. І робити так само закликають усіх. У нас ціль не просто одноразова здача. Ми виховуємо культуру донорства в місті Хмельницькому. Ми хочемо, щоб люди долучалися, вони розуміли, що це треба робити постійно і це дуже важливо. Тетяна Кукуріка, Михайло Золотарьов. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.